Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Диктатору РФ Володимиру Путіну потрібно до труни готуватися, а не до виборів. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. А що стосується російського суспільства, у мене завжди виникає питання: а де воно? Путін просто знищив російське суспільство, там немає сьогодні ніяких свобод. Ви не можете навіть свою думку вголос вимовляти. Якщо у вас якась інша думка, ви повинні написати, що є агентом якоїсь іншої цивілізації тимчасово перебуваєте в Росії, сказав. Він в ефірі одного з телеканалів. Секретар Радбезу також порівняв Путіна з Адольфом Гітлером. Гітлер зобов'язав євреїв носити зірку Давида, Путін робить те саме. Путін це сучасний Гітлер, і там ніякого громадянського суспільства не існує. Це люди, які зранку до вечора живуть телебаченням. Дивіться, ніяких виборів в Росії вже давно немає. І коли ми говоримо вибори, потрібно розуміти, про яке тлумачення йдеться. Путін, починаючи повномасштабну війну проти України, чекав, що все швидко закінчиться. Однак плани диктатора на коротку війну не здійснилися. Диктатор думав, що війна буде короткою, а НАТО не буде на неї реагувати. Однак він не побачив бажаного. РФ програла вже сьогодні. Незабаром країну агресора чекає повна ізоляція від світу, а найголовніше повний вивід військ з території України, над чим кожного дня працюють наші ЗСУ. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.